Пропедевтика внутрішніх хвороб є наріжним каменем клінічної медицини, адже навчає майбутніх лікарів мистецтва діагностики. До речі, синонімом пропедевтики внутрішніх хвороб є назва «Основи внутрішньої медицини». Клінічні методи обстеження, якими оволодівають студенти на пропедевтиці внутрішніх хвороб – розпитування, огляд, пальпація, перкусія, аускультація, служать підставою для встановлення попереднього, а й нерідко й остаточного кінцевого діагнозу. Звичайно, в діагностиці захворювань на сьогоднішній день вагоме місце належить інструментальним методам обстеження. Але необхідно зауважити, що у кожному випадку обстеження пацієнта починається із клінічних методів, якими мусить володіти кожен лікар, незалежно від його спеціалізації. Не применшуючи ролі інструментальних методів обстеження, треба пам'ятати, що жодна електрокардіографія не реєструє болю, ніяке ікс-променеве дослідження не виявить вступної крепітації у разі початку крупозної пневмонії. Жодна комп'ютерна томографія не замінить тактильного пальпаторного відчуття. Пальпація грудної клітки передбачає виявлення болючих місць, визначення інтенсивності проведення голосового тремтіння, визначення еластичності грудної клітки. Для виявлення болючих місць лікар лівою рукою підтримує пацієнта, а правою натискує на симетричні ділянки і запитує, чи немає болю. Прошу повернутися до мене спиною. Ще трошки. Для визначення голосового тремтіння пацієнту пропонують казати слова, що містять звук «р», наприклад, 33, і стараються відчути долонями тремтіння грудної клітки, що виникає в цей час. «33», скажіть. 33. Голосніше. 33. Прошу руки поставити на стан. 30. 33. Ще раз. 33. Прошу повернутися до мене спиною, руки опустити вниз, схрестити спереду і голову дещо вниз. Прошу 33 сказати. 33. Ще раз. 33. Ще раз. 33. Добре, дякую. Для визначення еластичності грудну клітку стискують спочатку в передньо-задньому напрямку, а потім з боків. Метод цей мало інформативний, оскільки еластичність, яку ми визначаємо, мало залежить від еластичності легеневої тканини. Перкусія легень. Віденський лікар Ауенбругер описав метод перкусії. Будучи сином власника трактиру, майбутній лікар не один раз ще в дитинстві бачив, як батько в підвалах оцінював шляхом постукування по діжках рівень вина. Це стало в основі винаходу, який використовується до сьогоднішнього дня. Існує декілька різновидів перкуторних звуків, з яких основними є два. Тупий перкуторний звук, що виникає під час перкусії абсолютно безповітряних органів, наприклад, в ділянці безпосереднього прилягання печінки до грудної клітки. Цей звук є тихим, високим і коротким. Тимпанічний звук, що виникає під час перкусії цілком повітряних органів, наприклад, над боковими ділянками живота, в ділянці повітряного міхура шлунка. Тимпанічний звук є голосним, тривалим, а висота його залежить від ступеня напруження обмежуючих порожнину тканин. Між цими основними звуками приблизно посередині умовно розташовується ясний легеневий звук, який є голосним, довгим і низьким.
Є ще притуплений, коробковий звук тощо. Ми повинні дотримуватися чітких вимог. Перше, палець-плесиметр, тобто середній палець лікаря, повинен щільно притискатися до тіла людини. Якщо цього не зробити, перкуторний звук буде нечіткий і не відповідати дійсності. Другий момент – рух руки, тобто руки молоточка, пальця молоточка, повинен відбуватися по колу, і рух повинен здійснюватися тільки в променево-зап'ясному суглобі. Спочатку наносили перкуторний удар молоточком по металічній або кістяній пластинці, яка служила плесиметром. На сьогоднішній день цим ніхто не користується, в основному використовуємо перкусію пальцем по пальцю. Є два види перкусії легень. Порівняльна перкусія і топографічна. Мета порівняльної перкусії – це виявити, визначити характер перкуторного звуку. Зручним варіантом порівняльної перкусії є так звана перкусія ялинкою. Коли ми стаємо обличчям до пацієнта, просимо його дещо голову повернути в бік, будь ласка, поверніть в бік, і наносимо перкуторні удари таким чином, що повертаємо палець то вліво, то вправо. Така перкусія забезпечує однакову відстань перкуторного звуку від правої і лівої половини тіла. Прошу руки за голову поставити. Прошу повернутися до мене спиною, руки прошу опустити вниз і голову нагнути. Над легенями ясний легеневий звук. Прошу повернутися до мене. Топографічна перкусія включає в себе визначення верхніх меж, тобто висоти стояння верхівок спереду і ззаду, нижніх меж і екскурсії, тобто рухомості нижніх країв легень. Треба пам'ятати, що помітку треба завжди ставити з того боку, звідки пересувався палець-плесиметр. Трошки голову. Спереду визначення висоти стояння верхівок. Палець-плесиметр кладемо над ключицею і піднімаємося в напрямку над шиєю. Прошу повернутися. Просимо повернутися пацієнта. Палець паралельно спіна скапулі. Спереду вимірюємо за допомогою лінійки, а ззаду орієнтиром є остистий паросток 7-го шийного хребця. На рівні цього паростка знаходиться висота стояння верхівки ззаду. А тепер проводимо визначення нижніх меж легень. Спочатку справа по пригрудинній лінії. В нормі це нижній край 5-го ребра. По серединно-ключичній лінії
нижній край шостого ребра, по передній пахвовій лінії, нижній край сьомого ребра, по середній пахвовій лінії, нижній край восьмого ребра, по задній пахвовій, нижній край дев'ятого ребра, Опустіть руку, будь ласка, поверніться спинкою. Отак. по лопатковій лінії. Орієнтиром тут є кут лопатки, який прикриває в нормі сьоме ребро. І по біля хребетній лінії. Палець стоїть тут на рівні 10-го ребра. А тут орієнтиром в нас є сьомий шийний хребець. І від остистого паростка рахуємо по хребцях. Прошу повернутися до мене. З лівого боку Ні, ще раз. визначаємо по пригрудинній лінії. Нижній край четвертого ребра. По середино-ключичній і передній пахвовій можна не визначати, оскільки визначенню заважає півмісяцевий тимпанічний простір трауби. А зразу проводимо по середній пахвовій, задньопахвовій, Прошу повернутися спиною. а тепер по лопатковій лінії. Руки опустіть, будь ласка, поверніться ще більше спиною. І по біля хребетній лінії. А тепер проводимо визначення рухомості нижнього краю легень. Звичайно, проводимо визначення або по задній пахвовій, або по лопатковій. Пропонуємо пацієнту зробити глибокий вдих і затримати дихання, і помітку ставимо на висоті вдиху. А тепер від Повністю видихніть. і визначеної затримайте. до цього нижньої межі легень на максимальному видиху рухаємося вгору і теж робимо на максимальному видиху помітку. Визначаємо, наскільки опустився нижній край на вдиху і на видиху піднявся. З лівого боку пропонуємо зробити глибокий вдих і затримати. Робимо помітку. І від нижньої межі Дихайте спокійно. тепер рухаємося вгору на максимальному Видихніть видиху. повністю і затримайте. Помітка тепер буде знизу, оскільки палець рухався знизу вгору. Дихайте, Проводимо будь ласка. вимірювання, скільки на видиху і скільки на вдиху рухалася легеня від межі спокійного дихання. Авскультацію легень проводимо в тих же точках, в яких проводили порівняльну перкусію легень. Пацієнту пропонуємо дихати напіввідкритим ротом, середньої глибини дихання. Відпочиньте трошки. Звичайно, оптимальним варіантом є проведення авскультації в положенні Пробуємо. сидячи. Дихайте відкрито. В положенні стоячи не бажано проводити, оскільки гіпервентиляція може призвести до запаморочення. Ще. Для того, щоб краще почути побічні дихальні шуми, хрипи, крепітацію, пацієнту пропонуємо дихати глибше, Будь ласка. напіввідкритим ротом. А для того, щоб оцінити основний тип дихання, бронхіальне, везикулярне дихання, пацієнт дихає через ніс закритим ротом. Ще. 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 Добре. Бронхофонія. Бронхофонія – це прослуховування з допомогою стетоскопа шепітної мови. Хворому пропонуємо говорити слова, що містять звуки Ч, Ш. Ми не вислуховуємо чіткої шепітної мови. І замість, наприклад, чашка чаю, ми чуємо тільки чш, чш. Тоді ж, коли буде ущільнена легенева тканина, ми будемо чути чітко чашка чаю, чашка чаю.
Прошу казати. Чашка чаю. Шепотом, не голосом. Добре. Власне, я і тут так і чую. Лише чш. Не чую чітко слів чашка чаю. Серцево-судинна система. Пальпація ділянки серця. Пальпація ділянки серця передбачає визначення верхівкового поштовху, визначення серцевого поштовху і визначення тремтіння ділянки серця. Верхівковий поштовх пальпуємо в 3 етапи. Спочатку йде так звана орієнтовна, а потім уточнююча пальпація верхівки. Пальпація серцевого поштовху проводиться наступним чином. В нормі серцевий поштовх не пальпується. Він буде пальпуватися тоді, коли є посилена робота правого шлуночка. І наступний етап – це визначення тремтіння ділянки серця. Діастолічне тремтіння відчувається тоді, коли є мітральний стеноз. Стеноз лівого атріовентрикулярного отвору. Його ми будемо відчувати в ділянці верхівки. Систолічне тремтіння можна відчути тоді, коли є стеноз устя аорти. Це в ділянці другого межиберя праворуч груднини. Або стеноз легеневої артерії, коли руку кладемо в другому межибері ліворуч груднини. Перкусія серця. Перкусія серця включає в себе визначення меж відносної тупості серця, меж абсолютної тупості серця, ширини судинного пучка, визначення додаткових точок на правому та лівому контурах серця, оцінка талії серця, оцінка конфігурації серця. Перед тим, як проводити визначення меж відносної тупості серця, ми визначаємо висоту стояння діафрагми. По правій серединно-ключичній лінії перкутуємо згори донизу до притупленого звуку. Не до тупості, а до притупленого звуку. Тобто в цій ділянці в нас буде ще знаходитися легенева тканина, а в глибині вже печінка. У нормостеніків висота стояння діафрагми знаходиться в 5-му межибер'ї, тобто нижній край 5-го ребра. Далі піднімаємося на одне міжребер'я вище, повертаємо палець на 90 градусів і перкутуємо у напрямку очікуваної границі. До притуплення. Потім визначаємо ліву межу відносної тупості серця. Для цього знову ж треба визначити верхівковий поштовх. Відступаємо від верхівкового поштовху на 3-4 см і перкутуємо в напрямку до верхівки. Якщо би верхівковий поштовх не відчувався при пальпації, тоді бажано перкутувати від Linea axillaris anterior. Наступною точкою є верхня межа відносної тупості серця по парастернальній лінії, біля грудинної лінії.
Наступним етапом є визначення границь абсолютної тупості серця, тобто цієї частини серця, яка не прикрита легенями. Йдемо від межі відносної тупості серця, тихої перкусії, до тупості. Ліва переважно співпадає, але можна повторити. В даному випадку невеличка різниця. І верхня межа абсолютної тупості серця.